Усі мої вітання, з вами Шкіпер, і сьогодні ми знову гратимемо у Among Us, і як завжди я гратимемо з рандомними чуваками, крім ось цієї Софії, яка гратиме зі мною, вона з мого Discord-каналу. Всі решта це чисто рандоми. Погнали. Так, член екіпажу. Ну, ладно. Почнемо з члена екіпажу. Так, заюзаємо, ага, каністерку набираємо, а то воно все затягується і потім нічого не працює. Так, Хеллоуп нас покинув, на жаль. Так, вирубали світло під люки. Ремонтується воно. Я тут в цій карті ще не сильно розібрався, на жаль. Все поремонтували, нам треба йти в столову, на балкон і в сховище, наскільки я розумію. Давайте спершу от сюди до автомата сходимо. Так, Дандев. Я думаю, це от схоже. Ні, ось це... Це два. Навіть напис такий, як треба. Ми малювали, звісно. Файно, файно малювали. Так, Дум. Дум наче мирний. Так, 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 так. Як... Ох ти ж, холєра. Синій. Синій. Синій! Тільки мене ніхто не чує, на жаль. Оу. Я з англомовними, да? Dark Blue. Ага, Kilt. Так, так. Це був він. Ви чого гоните, пацани? Серйозно? Як можна було не викинути його? Жесть. Скотиняки. Ну йдемо, закінчимо квест з балконом. Так, як тут? Чи треба було? Ай, назад і почекати, о. Воно все заповнило. Я перший раз довго роздуплюся, що тут треба зробити, чесно кажучи. Так, а це, напевно, дротики, да? Ага. Дротики, так, сюди, сюди і он туди. Є. Там, до речі, Oldboy випустив прикольне відео по тому, як грати Among Us. Кому цікаво, я десь тут, напевно, посилання залишу, заходьте, дивіться. О, клас. Назбирали пацанів, та й то добре, знову член екіпажа, ех. Ех, ну, 9 варіантів того, хто може бути злочинцем. Так, тут нічого, нам в управління, теплицю і десь по дорозі наверх. Потрібно зробити квест, там, здається, дротики у нас. По дорозі наверх, так. Вибух реактора, але я чесно чую, щоб хтось біг мимо. От Софа біжить, біжить жовтий і біжить, хоч толпа біжить, реактор не рване. У нас тут, ну, є два квеста, вже не даремно. Є, стабілізували, молодці. Так, тут у нас що? Тут у нас зібрати кристалик. Так, це є, ось це є, далі ось це. Є, потім ось це і ось це. Цікаво, воно буде працювати, якщо так кристалик паламаний кинути? Так, каменюка, це у нас каменюка? Ага, знайшли труп чорного і рожевого, а вони не були з нами, ні? Баман. Хуа. Почнемо з першого питання. Where? I'm new to this map. Room in the top north. In the room. In the top north. На півночі десь, коротше. Ага, with the plants. Хрін його знає, хто може бути. Скіпаємо. Тут реально варіантів до хріна.
І фіг вгадаєш, хто це міг бути поки що. Ну нічого. Тут навіть проти Софи, але Софа була з нами. А якщо вони там наверху, у нас тут була ціла толпа, і я чесно не всіх запам'ятав. Ну ладно, так, тут у нас нікого немає. Ну йдемо в управління. Там просто всіх квести були, я, блін, нижній квест не закінчив. Так, тут є синій, тут є жовтий. Ага, то карточку треба провести. Окей. 4, 7, 8, 5, 8. Ну, жовтий мирний, по-моєму. Він там з нами теж квестики робив. Ага, ось тут, тут нас. Або я помиляюсь на рахунок жовтого, він нас зараз приріже. Ну, наче мирний жовтий. Коричневий я не впевнений, але жовтий точно мирний. Софа вроді була теж з нами. Цей, не знаю, може теж мирний. Вроді квест робить коричневий. Так, жовтий, коричневий. Там, мабуть, ще трупів насипало. Хей, он тобі. Квести він робить. Болван, я тут. Так, коричневий. Хто його напарник? Біман. Ні, не Біман. Зіпт. It's Brown. Yeah! Давайте, викидайте Брауна. I see him. Молодець. No! Yes, yes, пацан. Викиньте Брауна. No, а, синій. Другий лоліпоп. Синій, значить, вбивця. Ну, бо він... Єдина причина, щоб він голосував проти... цього, проти жовтого. Типу, раз він жене на його товариша, значить треба його кікнути. Так, це каменюка, це листок, це каменюка, це викопні рештки тварюки на якогось. Так, і останній квест, і в принципі усе. Правильно, це здається, я вже два з'єднав. Так, все, ну де там синій. Войтмі, Біман, Бонжур, ну це 100% синій, Зівт, а, Зівт, це він був вбивця, а синій типу робить квест, хрен його знає, Біман ще схожий на вбивцю, ні, ніби все нормально, жовтий точно мирний, синій, ну він логічно побіг чи від одного щитка до другого і потім до третього. Тому не знаю. Тут зараз би було логічно комусь когось прирізати. Ага, тут жовтий. Жовтий теж робить квест. Оба, труп синього. Хто там лишився? Біман, це Біман. 100% Біман, тому що ті двоє були разом, жовтий біг за ними, і це був... А Бімана не було з ними. Ну, ці двоє мусять знати, що це був або Біман, або Бонжур. Фіолетовий. Ага, скотиняка. It's yellow, а чому ми... Бетмен. Войт хім. Виграли. Блін, болвани. А, викинули жовтого. Я ж простикав цим. Ну все, їм торба. Біман виграв. Жесть. А так файно було. Б якого хріна вони за жовтого голосували? Що вони були разом тут? Ту
Обіймати. Ой, Вася, пацани, вам торба. Він зараз прирізає просто одного і все. От лоліпопа. Йому будемо одного зарізати все. Якщо ви хочете, щоб ми грали разом, щоб відео були довші, були цікавішими, переходьте у Discord канал і відкликайтеся на мої запити пограти разом, бо мене вже це трохи дістало, мене вже шлях трафляє від того, як ми класно всі завжди збираємося в Discord. Всі пишуть, що будуть, і нікого нема. Ох, клас! Добре, дякую всім за увагу, з вами був Шкіпер, до нових зустрічей, бувайте!